битви, якщо зараз світу не вистачає сили і рішучості, щоб захистити одну атомну станцію, то це означає, що світ програє. Програє терористам, поступається ядерному шантажу. А це може бути прецедент, який побачать і інші терористи. Але потрібно переходити від обговорень і закликів до нових жорстких санкцій проти Росії, проти Росатому і всієї атомної галузі держави-терориста. Усі російські сили повинні негайно забрати з території станції і сусідніх районів без жодних умов.